У міському парку цього тижня пройшла вже друга незвичайна фотосесія, організована волонтером Ольгою Мельник. У ній беруть участь славутичанки, їх діти. Фотосесію проводять три фотографа та дизайнерка Тетяна Губа, яка принесла свої прикраси. Мами та діти задоволені, отримали масу позитивних емоцій. Крім того, їм на згадку будуть вручені фотографії. Ось гроші на фотосесії збирали у цю чудову баночку. Загальна сума, отримана за цей вечір, 3500 гривень. Гроші були передані координатору славутичанських волонтерів Віктору Одиниці.